Отця. Ми вдячні всім і кожному, зокрема, за те, що ви захотіли долучитися до тої прекрасної справи, яку ми розпочали багато років тому і не втомлюємося продовжувати. Дякую всім організаторам, дякую кожному, хто сьогодні став частиною маленького щастя для великої доброї справи. Дякуємо від імені Василинки, для цього сподіваємося, що ми зможемо стати її у пригоді, зможемо здійснити мрію її батьків. І бажаю всім нам гарних, веселих і радісних різдвяних свят, які вже не за горами. Дякую, з Богом!